Державне бюро розслідувань навідалося з обшуками до своїх колег із НАБУ. Детективів бюро підозрюють у можливій причетності до корупції в «Укроборонпромі». Через те, що розслідування в НАБУ затягнули на понад 2 роки, Печерський райсуд Києва дозволив провести обшуки. Слідчі ДБР вилучили документи, які стосуються справ щодо розкрадань в оборонній сфері. В рамках кримінального провадження щодо можливої причетності службових осіб правоохоронних органів до корупції в оборонній сфері. Це провадження, як відомо, було відкрите ще в березні за матеріалами журналістського розслідування «Бігос.Інфо». Зокрема, ДБР розслідує можливі зловживання службових осіб Національного антикорупційного бюро України під час розслідування ними кримінального провадження за фактом привласнення майна в особливо великому розмірі. Мова йде про суми, які вимірюються сотнями мільйонами гривень.